Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З другого послання святого апостола Павла до Тимотея. Сину Тимотею, вірне слово, коли ми з ним, з Христом, померли, то з ним будемо жити. Коли терпимо, то з ним будемо і царювати. Коли його зрікаємося, і він зречеться нас. Коли не віруємо, він зостається вірним, бо сам себе зректись не може. Про це нагадуй, закликаючи перед Богом, щоб не сперечалися словами, бо то на ніщо не здасться, хіба слухачам на руїну. Старайся виявити себе перед Богом випробуваним робітником, який вірно викладає слово правди. Порожніх же і нечестивих розмов уникай, бо вони все більше ведуть до безбожності, і слово їхнє, немов рак, буде поширюватися далі. До них належать Гіменей і Філіт, які відхилилися від правди, говоривши, мовляв, воскресіння вже було, і тим руйнують віру деяких. Однак стоїть міцна основа Божа і має цю печатку: Господь знає своїх, і нехай відступить від неправди кожен, хто призиває ім'я Господнє. У сьогоднішньому уривку, в словах апостола Павла, повертаємося до теми, яка є дуже дорога для апостола Павла в його проповіді, а саме про воскресіння. Проповідує, проголошує воскреслого і розп'ятого Господа і проповідує його пришестя, те очікування, яким є позначене життя християнина. Молиться, тому що очікує на Христа. Бере участь у літургії, тому що очікує на його пришестя. Але, як бачимо, тоді в молодій спільноті також дехто намагався інтерпретувати слова так більш простіше, так, щоб було зрозуміло для усіх, і щоб позбавити також характеру, власне, надії, очікування віри в Ісуса Христа. Ті двоє, про яких сьогодні апостол Павло говорить, Гіменей і Філіт, які проголошували, що тому що Христос уже воскрес, отже воскресіння відбулося, а отже не будемо мати смерти, не зазнаємо вже більше смерти, апостол Павло на ці слова повертається і пригадує інші слова. Слова з пророцтв. Жити в правді, тому що призиваємо ім'я Господнє. І друге, Господь знає своїх. Ми можемо називати, проголошувати його ім'я, проголошувати, проповідувати в його імені, або навіть думати, що ми є з ним, але він знає наше ім'я. Це він, знаючи наше ім'я, покликав нас і проголосив для того, щоб ми відступили від дороги неправди, каже апостол Павло. Але не тільки. Апостол Павло сьогодні також показує, що це знання Бога, Ісус, який нас знає, Ісус нас покликав, у щоденному житті показує, тобто також є таким, яким ми можемо побачити, який є видимим, зримим для нашого ока. Хто любить Христа, той разом з ним терпить, той разом з ним буде царювати. Коли той, хто любить Христа, то є йому вірний, його не зрікається, а отже Христос його не зречеться. Той, хто є з Христом,
помер для гріха, для того, щоб жити разом з ним. Уповає на нього, неначе довіряє так само і просить у благаннях, молитвах, вірності і послідовності, тобто бути цими випробуваними робітниками, винограднику Христовому, так як вдова сьогодні в Євангелії, яка не залишає суддю, поки той її не оборонить, не захистить. Господи Ісусе, допоможи нам Твоєю благодаттю, щоб ми кожного дня були вірні Твоєму Слову, вірні покликанню, яким Ти кожного з нас покликав. Допоможи нам крокувати за Тобою, складаючи Тобі завжди і неустанно пісню подяки. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.